Інклюзивна освіта у дитячому садку. У Кривому Розі відремонтували навчальний заклад для дошкільнят. Утеплили фасад, замінили вікна, оновили труби опалення і водопостачання. Центр розвитку дитини розрахований на 150 малюків. 3 групи загального розвитку і 5 для дітей з інвалідністю. З ними працюватимуть логопеди, дефектологи, соціальний педагог та психолог. Загалом у 2017-му відремонтували понад 10 дитячих садочків. Особенностью этого садика является то, что в нем есть специальные группы для детей с особыми потребностями. Мы сейчас активно развиваем возможности для детей с особыми потребностями в школах области, и мы хотим, чтобы такие же группы появлялись по всей области и в детских садиках тоже. Кількість діточок, яким потрібно встроюватися в садочок, збільшується. Тому це вирішить проблему і електронних черг, по-перше. А по-друге, це піде в унісон з новим законом про освіту, що до інклюзивної освіти.